В рамках благодійного проєкту волонтери розвозять пакети з продуктами тим, хто у скруті. Перші продуктові набори розвозили сьогодні. По допомогу звернувся 21 житель обласного центру, розповідає координаторка проєкту Ольга Ткаченко. Суть полягає у наступному. По місті Хмельницькому в продуктових магазинах будуть розставлені продуктові кошики, де бажаюче населення зможе залишити продукти. Тобто купляють собі якісь продукти, зможуть залишити там крупи, хліб, яйця, ну все, що потрібно для харчування. Так? І волонтери там протягом тижня будуть збирати ці продукти і розвозити потребуючим. Проєкт спрямований в першу чергу на допомогу одиноким літнім людям, інвалідам, малозабезпеченим родинам, каже Ольга Ткаченко. Додає, до акції долучаються підприємці та містяни. Волонтерами було зібрано близько 9 тисяч гривень готівки. Також вже зараз є 6 продуктових точок в місті Хмельницькому, які долучилися до акції. Підприємці вже долучаються, я цьому дуже рада. Але було б нам ще така допомога потрібна, щоб все-таки великі мережі до нас долучали. Хмельничанка Тетяна Горбата – бабуся дитини з інвалідністю. Про проєкт дізналася соцмереж. Попросила допомогти з продуктами, бо найближчий магазин за 2 кілометри від дому. Я взагалі-то інвалід другої групи. У мене така хвороба Ослера – це постійні кровотечі, низький гемоглобін. А ще ця хвороба спричинила такий… Як симптоми були такі, що задишка, недостатність повітря в крові і легеня пострадала. То мені зробили операцію. Лічно для мене це не посильна праця, тому що я не можу нічого зробити, я не можу ходити, я задихаюся, а тим більше, щоб я щось принесла, то це дуже важко. Так що дуже велика подяка тим людям, які допомагають. Наразі волонтери потребують спеціальні контейнери для збору продуктів у магазинах, каже Ольга Ткаченко. Якщо в великих супермаркетах, то можна поставити звичайний цей кошик, який їздять продукти збирають. А якщо невеличкий магазин, то потрібно такий контейнер компактніший поставити. Можливо, там в когось стоїть списане з магазину, що вже не користується. Ми б їх собі до ладу довели і поставили би в таких невеличких магазинчиках, щоб не заважали. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.